Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 8 жовтня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку – коротко про основне. Чернівчанина, військовослужбовця, що приймав участь в АТО в лавах української армії, побили за те, що той росіянин. У Чернівецькій області при УМВС буде створено власний батальйон спеціального призначення «Буковина». В Чернівцях продовжують відключати від каналізації боржників. Чернівчанина, військовослужбовця, що приймав участь в АТО в лавах української армії, побили за те, що той росіянин. 5 жовтня на вулиці Героїв Майдану група молодиків жорстоко побила військового Олега Корабліна, який перебував у відпустці та проходив реабілітацію. Кривдникам не сподобалися погляди чоловіка на ситуацію в Україні та його національність. Звичайна гра в більярд з другом закінчилася для військового Збройних сил України Олега Корабліна перебуванням на лікарському ліжку. Чоловік повернувся із зони бойових дій та вирішив після реабілітації відпочити разом із другом. Але його особиста точка зору та національність не сподобалася відвідувачам закладу. Ми вийшли, щоб я покурив, тому що товариш не курить. І висвідомили о тому, що відбувається в країні. О тому, що багато людей навіть не розуміють тут, як там тяжело відбувається. Слухаю наш розговор, один чоловік попросив мене закурити. Сиділа група людей молодих. Потім все так швидко відбувалося, що я навіть нічого не зрозумів. Як розповідає Олег, нападників було біля 10 осіб. Як зазначає сам, хлопцям не сподобалось те, що він росіянин. Дружина потерпілого запевняє, що вся їхня сім'я родом із Росії, але свій вибір люди давно вже зробили. Я теж русська, у нас абсолютно русська сім'я, мова русська. Ми живемо в цій країні, у нас тут росте дочь. Тобто ми свій вибір зробили, у нас родственники в Росії, нам було все предложення, тому що всю Росію уїхати, тобто це наш вибір. До міліції чоловік одразу не звертався, а зробив це через декілька днів. По даному факту було відкрите кримінальне провадження та проводиться досудове розслідування за статтею 121 частини 1. Що я можу вам пояснити по даному факту, що встановлюється ряд осіб, знято, кажуть, відео з тих закладів, де воно, цей конфлікт відбувався. Я думаю, що в ближайші пару днів ми цей злочин розкриємо. Зараз постраждалий перебуває в хірургічному відділенні лікарні міста, куди його доставили одразу ж після інциденту. У хворого є середня ступінь важкості отримання пошкодження здоров'я організму людини. Хворий буде мобілізований, власне, проведене шинування, накладення мобілізаційних шин буде на 21 день. Тобто хворий буде 21 день знаходитися в стані лікарняного режиму. За оцінками лікарів, повністю чоловік одужає на протязі 5-8 місяців. Петро Гайдашчук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Посмішки, обійми та сльози радості на очах – все це можна було побачити біля Чернівецької військової частини, адже буковинці зустрічали своїх героїв – вояків, які повернулися зі сходу України. Ще побув би за 2 місяці. Роман не стримує сліз. Він перебував 5 місяців в зоні проведення антитерористичної операції. Нині щасливий, що може нарешті обійняти свою дружину. Ми вірили і знали, що він вернеться живий і здоровий. Що допомагало? Любов. Аби зустріти буковинських військових, прийшли їхні рідні та знайомі. Вони майже півроку чекали на цей момент, щоб нарешті впевнитися, що їхні чоловіки живі і здорові. В минулому очікування на дзвінок та безсонні ночі. Ось Артур, який теж повернувся з зони АТО і найбільше хотів побачити свою однорічну донечку. Проте його ніхто не зустрічає. Він мені сказав, що я приїхав. Чому? Не треба, я зараз приїду додому, їх побачу. Військовослужбовці не приховують, що було нестерпно не бачити своїх рідних. Повернутися додому живим, здоровим. Оце було найважче. Людмила, дружина Олександра, говорить, що не втрачати надії та вірити у краще допомагала любов. Треба просто кохати чоловіка,
і Україну. І все. Не може стримати своїх почуттів і 10-річний Євгеній, який чекав на свого батька. Хотів, щоб швидше повернувся і щоб був здоровий. Коли він вийшов з автобуса, я його побіжав і обнімав його. І я йому ще приготував листівку. Щоб повернулися вояки живими і здоровими. За це молилися не лише їхні сім'ї, а й небайдужі буковинці. Нині ж зустрічати військовослужбовців прийшли і студенти навчальних закладів області. Не можемо не прийти і не подякувати. Якби не вони не знати, чи тут Черниця була б так спокійно, як і не далі. Також прийшла подякувати, оскільки дуже багато зробили для нас. Жертвували своїм життям, сім'єю, всім, що мали. Дякуємо за те, що захищали нашу Україну, відстоювали і не побоялися залишити таких малих дітей і жінок. 30 військовослужбовців мають можливість перебувати поруч із своїми рідними. Багато з них – тих, хто вперше за довгі місяці повернувся на батьківщину. Кажуть, що про події на сході України будуть завжди пам'ятати, але не жалкують, що поїхали туди, адже виконували обов'язок перед державою. Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівецькій області при УМВС буде створено власний батальйон спеціального призначення «Буковина». Метою бійців підрозділу буде заміна на сході інших батальйонів та боротьба із ворогом, який ступив на українську землю та зазіхає на її цілісність та життя громадян. Новостворений батальйон «Буковина» найближчим часом зможе приступити до виконання своїх обов'язків. Командиром підрозділу виступив колишній боєць батальйону «Чернігів» Іван Хробко, а для своїх братів по зброї – просто батя. Чоловік запевняє, що має відповідний досвід та можливості для відповідного функціонування батальйону. Ми створюємо цей батальйон для того, щоб ми могли допомогти нашим хлопцям і відстоювати наші також кордони нашої держави, щоб ми могли свою рідненьку Україну відстояти, щоб до нас не приходили будь-хто з якими-то претензіями і могли казати, що от віддайте нам це, тому що це є наше. Щоб боялись наші вороги вступити на нашу землю. На сьогоднішній день чисельність батальйону складає близько 50 осіб, серед яких є чоловіки та жінки з різним військовим досвідом. Також добровольцями виступають і громадяни України, які є представниками інших національностей. Як розповідає командир, кожен хоче внести свою лепту у боротьбі із ворогом. Новачки, хлопці молоді, з тих чи інших причин їх не призивали до армії. Скажімо так, є хлопці такі, які по 24, по 25 років. Ну, так як вони кажуть, що їм навіть повістки ніколи не приходили. Є також у нас наш побратим, родом він сам із Грузії, але проживає, має наш, скажімо так, паспорт український, є громадянин нашої України, він також був і учасник в бойових діях в Грузії. От він з радістю каже, що він піде захищати нашу Україну. Нашу, до речі, він каже, Україну, а не вашу. Щоб батальйон зміг зафункціонувати повністю, йому потрібна певна кількість бійців та додаткове укомплектування у вигляді зимових речей та інших засобів. Командир закликає небайдужих буковинців по змозі підтримати батальйон, звернувшись за адресою місто Чернівці, проспект Незалежності, 96. Вступити до підрозділу може кожен бажаючий віком від 20 до 60 років. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям, що перебувають в зоні АТО, продовжує свою діяльність. Про проведену роботу за минулий тиждень його представники прозвітували під час прес-конференції. Детальніше – в наступному сюжеті. Завдяки спільним зусиллям координаційного центру волонтерського руху Буковини, а також небайдужих краян, вже за тиждень вдалося зібрати кошти на 2 позашляховики для військовослужбовців, які нині виконують свій обов'язок на сході України. Нам вдалося забезпечити там 1000 мішків для блокпостів військовим. Нам, на щастя, вдалося на кінець-то придбати 2 позашляховика. Шукали довго в Румунії, в Болгарії, під турецькою границею. На кінець були знайдені ці позашляховики, і вони повернулися сюди, в Чернівці.
Окрім цього, на День міста чернівчани та гості обласного центру не лише розважалися, а й долучалися до збору коштів на потреби буковинських військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО. За вихідні вдалося зібрати понад 13 тисяч гривень. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Поблизу україно-румунського кордону затримали двох контрабандистів разом з ношами. Відтак, отримавши інформацію про можливе порушення державного кордону поблизу населеного пункту Стара Красношора, на вказаний напрямок було вислано групу реагування прикордонного загону. В ході пошукових дій охоронцями кордону були виявлені сліди двох осіб. Відпрацювавши зворотний слід за допомогою службового собаки, прикордонникам вдалося вийти на контрабандистів, які мали із собою 12 пакунків з цигарками. Затримавши їх, чоловіки зізналися, що куриво їхнє. Більше того, за їх словами, стало відомо, що вони мешканці Сторожнецького району, адже жодних документів затримані не мали. Відносно 12 ящиків цигарок марки «Фест», які ті мали наміри переправити до Румунії, то тютюнові вироби були доправлені до відділу «Красноїльськ». А в подальшому встановленим порядком будуть передані відповідним органам. Попередня сума оцінки контрабанди становить майже 45 тисяч гривень. Щодо чоловіків, то їм доведеться відповісти за порушення прикордонного режиму та спробу незаконного перетину державного кордону. Чернівецький міський голова Олексій Каспрук вирішив відновити традицію попередньої розмови перед сесією міської ради. Відтак, зібравши журналістів на свій брифінг, мер розповів, які найпроблемніші питання наразі треба вирішувати. Як він ставиться до більшості міських депутатів та про його власні здогадки незрозумілої на перший погляд гри громадських обранців по відношенню до громади і міських чиновників. Деталі в нашому сюжеті. Накал політичний в сесійній залі зростає. Наближаються вибори, причому висока дуже ймовірність того, про те, що скоро будуть позачергові місцеві вибори нарешті. І багато депутатів, ви бачите, що у нас міська рада фактично політично не структурована абсолютно. Всі ті партії, від яких попроходили більшість депутатів міської ради, вони вже в наступний склад міської ради не попадають. І тому багато хто з депутатів намагається, розуміючи, що не пройде наступний склад міської ради, намагаються влаштувати свої, скажімо так, економічні чи, як кажуть, депутатським сленгом шкурні питання. Це все, каже Олексій Каспрук, розуміє і ніяким чином не дозволить бути. Попри все, не дасть можливості подолати своє вето стосовно конфлікту на ринку по вулиці Зеленій. Це каже його принципове ставлення. Там функціонує незаконний ринок фактично. Підприємці, фермери, які там торгують, вони сплачують готівкою за право торгівлі невизначеним особам. Ці кошти не попадають в бюджет, не йдуть на захист нашої держави, не витрачаються, попадають спритним ділкам в кишені. Стосовно багатьох інших питань, то запевняє, що знає і про спеціальний збір людей по питанню підняття тарифів на проїзд. І про те, що готують заворушку і зняття з посад своїх певних заступників. Цього, зазначає, не боїться і готовий відстоювати права і рішення громади чернівців. Будуть спроби качати ситуацію в міській раді. До мене доходить вже інформація, що з депутатами порішали, кому грошима, кому пообіцяли вирішити комерційні питання, кому амбіції задовільнити. Що буде ставитися питання про звільнення заступника міського голови Леонтія Георгія Георгійовича. Нібито основна претензія буде по закупці цих бронежилетів. Нагадаю основну тезу правоохоронних органів. Всі питання по поставці бронежилетів є тільки до постачальника на сьогоднішній день. Триває слідство. До комісії із 20 з гаком чоловік, які приймали це рішення, питань немає. Але користуючись цим моментом, нагнітаючи ситуацію, буде реалізована спроба перед опалювальним сезоном, в важкий зимовий період, лишити фактично міського голову правої руки людини, яка відповідає, знає і допомагає мені вирішувати ці питання. Ну і наголошує на роботі усіх інших депутатів. Бажаю всім депутатам займатися тим, що захищати інтереси своїх виборців. Тим більше, що скоро місцеві вибори. І деяким варто навіть з'явитися на своїх округах, нагадатися про себе і розказати, що вони зробили конкретно для свого округу за 3 роки.
Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Комунальні підприємства міста до початку опалювального сезону готові. Це сьогодні на прес-конференції підтвердили заступники міського голови та представники установ комунального господарства. Відтак, котельні перевірені. А от нові тарифи за тепло вже зараз у перерахунку не покривають усіх витрат. Залишилися і борги. Міськшеп має сілі, пісок, також і нову спецтехніку, тому сподіваються чиновники, що проблем з цим не виникатимуть. Наголосили і на енергозбереженні. Це, кажуть, справа кожного. Про все це дивіться в сюжеті Генрієти Беух. З 1 липня цього року люди перестали платити по двоставковому тарифу за теплопостачання. Також були проведені і нові розрахунки та підвищені тарифи. Вже зараз, кажуть фахівці, цього не вистачає. Збитковість знову є, але поки нових перерахунків не буде. Для населення за 1 квадратний метр ціна 7 гривень 61 копійка. Попри все, до нового опалювального сезону Чернівці Теплокомуненерго готове. Ми підготували всі котельні, у нас підписані акти готовності по котельнях, енергоінспекції. Ми зараз додатково акти передані в ПАТ «Чернівцігаз» для опрацювання. І, в принципі, ми вийшли на фінішну пряму по котельнях щодо її готовності і можливості роботи в зимовий період. Окрім того, що комунальні установи готуються до зими, наголосили і на тому, що кожній родині варто теж дбати про енергозбереження. Відтак утеплити вікна, двері, балкони та намагатися економити. Бо ж складна ситуація в країні. Боргів ще більше наживати не можна. Зараз вже працюють у міській раді над закордонними грантами і проектами, щоб отримати додаткові кошти на утеплення соціальних установ. То ми повинні самі з вами, напевне, більш пощадливо ставитися до використання тих ресурсів і до збереження наших же самих комунальних підприємств, можливості стабільної роботи. Ну, давайте разом, мабуть, подивимося, чи утеплені у нас вікна, чи щільно пролягають у нас двері, чи щільно пролягають двері в під'їзді, чи що ми можемо зробити з газом, спільними зусиллями, що ми можемо зробити кожен, зокрема, для того, щоб по-своєму виграти оцю війну за енергонезалежність. Готові чернівці і до снігу та ожеледиці. Наразі у розпорядженні ЖЕПів та приватних підприємств, які обслуговують райони міста, є 16 тракторів, обладнаних механічними поворотними відвалами та щітками. У розпорядженні міськшепу 28 одиниць справної техніки, яка повністю готова до зими. Для утримання вуличної шляхової мережі міста є запас протибуксирних матеріалів. Піску 2000 кубометрів, при плані у 3000, солі 770 тонн, у плані 1800. Створено недоторканий запас паливно-мастильних матеріалів, бензин та дизельне паливо. Щоправда, закуплено тільки 40%. Ще до Нового року є можливість придбати кількох додаткових тролейбусів для їх збільшення на маршрутах і ще багато чого. На сьогоднішній день основними роботами, які в плані підготовки до осінньо-зимового періоду, це є забезпечення руху громадського транспорту по маршрутам, підтримуючи ремонти, виконані в повному обсязі практично на всіх дорогах, як щодо гравійної підсипки, щодо профілювання, щодо проведення підтримуючих ремонтів самих асфальтових доріг або з твердим покриттям. Є ще кілька проблемних вулиць, але до кінця року, кажуть, намагатимуться довести їх до належного вигляду. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях продовжують відключати від каналізації боржників. Цього разу працівники Чернівці водоканалу завітали до злісних неплатників, які мешкають у приватному секторі. Разом із комунальниками на виїзді побувала і наша знімальна група. Ми далі продовжуємо радикальні міри боротьби з боржниками за водопостачання, водовідведення. З сьогоднішнього дня починається відключення приватних обмежень у водопостачанні і водовідведенні приватних забудов. От ми зараз є на Амурській вулиці. Сума боргу власників будинку номер 9 на Амурській вулиці складає понад 4 тисячі гривень. Окрім цього, працівниками Чернівці водоканалу був виявлений шланг, який був підключений поза лічильником. Оскільки злісні неплатники не відчинили дверей комунальникам, або ж їх просто не було вдома, їм обмежили водопостачання та відключили каналізацію. Наступним будинком, до якого попрямували комунальники, був будинок на вулиці Липканській. Проте його власник запевнив, що в нього не було майже рік лічильника через халатність компанії, яка його зняла. Але представники комунального підприємства запевнили, що лише вони мають право на такі дії. Добре зняли. Встановили лічильник хто?
Наряд встановлений. Там є Женя на фірмі «Евріка». Ще раз говорю, дивіться, цей документ, значить, це є Капечинці водоканал, контролер нас зняв лічильник, дав вам припис, щоб ви виконали, провели держповірку лічильника, встановили зворотній клапан і фільтр, так? Ну, наприклад. Ну, цей. Допустим. Хай буде. Так, зняли щотчик і наряд, все. Наряд не знімався. На тому все стало. Ні, він зняв пломбу, щоб ви могли провести ті дії, правда? Далі ваші дії які були? Ви запросили Евріку, яка зняла даний прилад. Це мої були дії. А відтак і цей будинок було відключено від каналізації та обмежено водопостачання. Протягом найближчого часу працівники комунального підприємства і надалі проводитимуть відключення від каналізації та обмеження водопостачання злісним неплатникам, оскільки така робота дає свої результати. Та на сьогодні вже оплатили за послуги водоканалу більше 100 тисяч гривень. Нагадаємо, що сьогодні борг споживачів перед комунальним підприємством становить близько 1,5 мільйона гривень. Дар'я Товпіч, Анатолій Єроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На радіо Блиск FM вийшла в ефір нова соціальна програма «Вільне слово». Тепер кожен має змогу почути справжні проблеми різних сфер, поспілкуватися з компетентними в різних питаннях гостями та вирішити для себе, чому ж варто приділяти увагу найперше. Гостем студії була керівник громадської організації «Волонтерський рух Буковини» Катерина Пономарьова, яка розповіла про щирість та відкритість звичних людей і про проблеми переселенців та наших військових. Деталі в нашому сюжеті. Вітаю всіх тих, хто зараз слухає Радіо Блиск. В ефірі програма «Вільне слово». Мене звати Дар'я Товпіч. І сьогодні ми спілкуватимемось про проблеми вимушених переселенців. Гостя нашої студії Катерина Пономарьова, голова громадської організації «Волонтерський рух Буковини». Цього вівторка в студії програми «Вільне слово» Катерина Пономарьова нам розповіла про реальні історії реальних людей, які опинились у досить складних життєвих умовах, які покинули все, що нажили за роки свого життя, і приїхали до нас в пошуках миру та спокою для своїх родин. Ви знаєте, люди приїжджають настільки шоковані. По-перше, коли людина попадає, наприклад, із підвала, де вона провела місяць, можливо, два, можливо, навіть три, в місто, де люди ходять вулицями, все спокійно, тихо, вони впадають в ступор. І цей ступор в них, в принципі, продовжується десь тиждень. А потім ті люди починають плакати. І потім вони дуже довго плачуть. З ними працюють психологи, звичайно. Не всі погоджуються зразу на роботу з психологами, на жаль, тому що вони вважають, що вони сині, що їм це не потрібно. Але це насправді жахливо. Також Катерина поділилась своїми хвилюваннями щодо забезпечення переселенців речами першої необхідності. Перша проблема – це дах над головою. Для тих нових людей, які не мають можливості приїхати, а хочуть приїхати, звичайно, і ви знаєте, ці люди погоджуються на любе. Якщо там спочатку там говорили, що вони перебирають, нічого вони не перебирають. Любий дах над головою. Любий. Друге – це харчі. Звичайно, харчі, тому що, ну і діти, у нас же народжуються діти, вони постійно народжуються, у нас приїхало багато вагітних жінок. Тому дитяче харчування нам потрібно, памперси потрібні постійно, і вони дорогі, ці памперси, а без памперсів зараз немає життя насправді. Окрім всього цього, пані Пономарьова розповіла, що переселенцям досить складно знайти роботу по спеціальності, оскільки усі їхні документи залишились вдома. Також процес відновлення гарантованих державою виплат займає певний час, в який їм потрібно знімати житло та харчуватись. Більше про проблеми переселенців ви зможете почути в записі програми «Вільне слово» на форумі офіційного сайту Радіо Блиск www.blisk.com.ua. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Україні нині проживає понад 150 тисяч переселенців, які мали б голосувати 26 жовтня. Проте існує чимало проблем, пов'язаних із реалізацією права на волевиявлення цих осіб. Про шляхи вирішення цієї ситуації йшлося під час круглого столу Центру підтримки громадськості. Нині Центральна виборча комісія визначила нові умови для голосування 26 жовтня вимушеними переселенцями із зони АТО та окупованого Криму. Група із Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, окупованих на даний час,
територій, і законодавець відпрацював механізм їхньої участі у виборчій кампанії, у механізм голосування. Для цього їм достатньо мати паспорт із реєстрацією саме в Автономній Республіці Крим чи місті Севастополі. Що стосується жителів Донецької, Луганської області, безумовно, вони таких довідок не мали, але Центральна виборча комісія буквально вчора, тобто 7 жовтня, вона вирішила це питання і дозволила голосувати цим переселенцям таким же чином, як і будуть голосувати переселенці з Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Тобто їм достатньо прийти до державного органу, державного реєстру виборців, показати свій паспорт, і їх зареєструють, видадуть посвідчення на предмет того, на якій дільниці вони мають взяти право взяти участь в голосуванні. Нині одне із завдань влади – це надати можливість проголосувати на позачергових виборах до Верховної Ради України вимушеним переселенцям, адже вони мають право на волевиявлення. Вони повинні відчувати себе тут, по крайній мірі, можливо, не так, як вдома, але дуже комфортно відчувати себе. І саме участь у виборах – це, напевно, що, оскільки зараз проходить виборчий процес, це є такий перший етап, коли вони зможуть відчути себе, що вони дійсно потрібні цій державі і потрібні цьому краю. Ольга Колодницька, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Громадські активісти нещодавно провели акцію в місті Заставна, на якій місцевим мешканцям розповіли про тих народних обранців, які голосували за горизвісні закони 16 січня. Наголосили на тому, що до влади вже зараз по партійних списках знову хочуть іти колишні члени партії регіонів. І ті, що піднімали руки, голосуючи за диктаторські закони, це, кажуть, зробили для того, аби відкрити обличчя всіх цих обранців і нагадати про них, щоб люди розуміли, хто і з чим знову може потрапити до Верховної Ради. Загалом, я думаю, що більшості громадян України відомі ті недемократичні закони, які намагалися просунути 245 депутатів 16 січня, які голосували абсолютно недемократичним способом, піднімаючи руки в Верховній Раді. І ці закони, звісно, могли кожну людину практично посадити за грати. Це абсолютно загроза кожному громадянину, незалежно від його політичної приналежності, релігійних поглядів і будь-яких віросповідань. Кожен міг опинитись під загрозою. Власне, тоді відбулися також масові засудження людей, масово почали людей саджати в тюрми, деяких з них пропали безвісти вже тоді. Якщо б тоді це активісти не припинили, якщо б активісти не зробили все для того, щоб зупинити дію цих законів, сьогодні ми з вами могли жити за правилами такими схожими, як були колись в СРСР. Тобто це суцільна маса доносів, суцільна маса незаконних арештів та репресій. Загалом зараз рух чесно проаналізував тих кандидатів, які балотуються за партійними списками і голосували за закони 16 січня. Сьогодні такі є у списках чотирьох партій. Громадська організація «Інститут соціології Маковецького» оприлюднила результати свого дослідження. Її представникам вдалося скласти рейтинги партії та кандидатів мажоритарників по 201-му виборчому округу в Чернівцях. Детальніше – далі в сюжеті. За результатами досліджень, які проводилися з 1 по 6 жовтня цього року, визначено трійку партій лідерів. 26,2% громадян віддадуть свої голоси у підтримку блоку Петра Порошенка, 14,3% – Батьківщині, а трохи більше 13% – Радикальній партії Олега Ляшка. Останні публікації в засобах масової інформації, здається, останнім проводили опитування Київський міжнародний інститут соціології. У них в трійку лідерів по Україні теж входять цих три партійних сили. Тільки там порядок трошки інший. Першим іде блок Порошенка, другим іде Ляшко, третім іде Батьківщина. Визначили і п'ятірку лідерів серед кандидатів народні депутати по Чернівцях. До їх числа входять Микола Федорук, Віталій Михайлішин, Наталія Якимчук, Юрій Бурега та Назар Горук. Рейтинги інших висуванців становлять менше 1%. Я хочу зазначити, що точно така ідентична ситуація була у 2012 році, коли були парламентські вибори. Теж було 12 кандидатів, спочатку їх було 13, один кандидат знявся, і точно так само 9 з них було від партії, троє було самовисуванців. Під час дослідження було опитано 1000 осіб віком від 18 років шляхом анкетування. Похибка таких результатів становить менше 3%. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З початку 2014 року на Буковині виникло понад 500 пожеж. Більшість з них були спричинені нехтуванням краянами елементарних правил безпеки. Настанням холодної погоди кількість пожеж збільшується. Це пов'язано із обігріванням помешкань за допомогою електроприладів, газового обладнання та пічного опалення. Аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, рятувальники проводять роз'яснювальну роботу серед населення. Зокрема, вони провели рейд у селах Путильського району. Рятувальники відвідали помешкання людей похилого віку, самотніх громадян та інших осіб, яким необхідна соціальна підтримка. Загалом було охоплено близько 100 господарств. Під час перевірок особливу увагу ми звертали на стан електрогосподарства, стан пічного опалення, також при виявленні порушень, які могли призвести до виникнення пожежі, надавалася необхідна допомога щодо усунення даних порушень. Під час даних відпрацювань з громадянами та керівниками об'єктів проводяться додаткові інструктажі, надаються відповідні пам'ятки та листівки. Особливу увагу ми звертаємо на багатодітні сім'ї, малозабезпечені, на громадяни похилого віку. Також надаємо їм необхідну допомогу щодо приведення їх помешкань в належний протилежний стан. За мир в єдиній Україні. Така назва акції, яка стартувала 8 жовтня в Чернівцях. Листи з цим гаслом та іншими побажаннями будуть відправлені до всіх регіонів нашої держави. Детальніше про це в наступному сюжеті. 10-річна Антоніна теж вирішила взяти участь в цій акції, адже прагне жити в єдиній Україні. Я прийшла сюди, аби підтримати нашу країну, аби написати лист до солдатів, аби вони зрозуміли, що зараз за них вболіває дуже багато людей, і ми всі молимося, аби нарешті наша країна стала незалежною, і ця війна просто нібито щезла, і нарешті став мир в нашій країні. Листи та побажання будуть відправлені до всіх областей України. За мир в єдиній Україні. Відповідно до цієї акції, кожен бажаючий, в тому числі і поштовики, і будь-хто, може направити листа своїм знайомим, незнайомим, всі регіони України і повідомити свої переживання, свою біль, своє бажання, щоб в Україні був мир, спокій, радість. Укрпошта доставить ці листи будь-якому адресату в найкоротші терміни. 9 жовтня у Всесвітній день пошти одночасно о 13-й годині у всіх обласних центрах України буде продовжена акція. Здійснюватиметься урочисте спецпогашення поштової кореспонденції штемпелем «За мир в єдиній Україні». Ольга Колодницька, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Кілька десятків учасників, кількасот найменувань товарів та послуг, можливість особисто переконатися в якості запропонованого. Все це і не тільки представили сьогодні на відкритті спеціалізованої виставки, якої, дивіться далі в сюжеті. В приміщенні Чернівецької спортивної школи ДЗЮ США торгівельно-промислова палата організувала вже традиційну для нашого міста виставку «Бук ДРФ». Проте цього разу тут представлена і продукція, яка забезпечує енергозбереження та заощадження ресурсів. Учасників промислової виставки, які виявили бажання цього разу взяти участь, більше 40 з різних областей України. На жаль, з роками ця виставка трошки трансформується трошки в інше, тому що не всі наші люди, які займаються переробкою деревини, потребують зараз щось нового, що побачили в інструменті і так далі. Вони напряму через інтернет замовляють і так далі. Але якщо подивитися, то сьогодні тут представлені деякі такі підприємства, які не представлялися ніколи. Відвідувачі мали змогу ознайомитись та отримати рекомендації від фахівців різних промислових галузей – від опалення до будівництва. Виставка і надалі триває, і всі бажаючі зможуть її не тільки відвідати, а й придбати тут необхідні товари для дому. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.
Чернівцях на вулиці Стасюка, 6 розпочала свою роботу виставка «Бук дерев 2014», на якій представили свою продукцію підприємці з 8 міст нашої країни. Серед її учасників – компанія «Євробут-21», яка на виставці представила новітню швейцарсько-канадську технологію, що працює по принципу сонячного обігріву. Вона дозволяє населенню заощадити кошти на опаленні у 2-3 рази. Такі прилади використовуються в дошкільних, шкільних, медичних, житлових приміщеннях. Завод-виробник дає гарантію 5 років на ці обігрівачі і 30 років експлуатації. До того ж, вони підійдуть до будь-якого інтер'єру, оскільки саме «Євробут-21» пропонує своїм клієнтам широкий вибір дизайнерських рішень цих опалювальних приладів. Від таких, які підійдуть до дитячих кімнат і до оформлення ресторанів. Ознайомитись з такою продукцією можна буде протягом усіх днів роботи виставки. «Євробут-21» має відповідні сертифікати якості, які гарантують відмінну якість продукції. Компанія надає також професійну і безкоштовну консультацію. Ми є офіційними представниками компанії «Юдис». Це кіровоградська українська наша компанія, яка виробляє на сьогоднішній день енергоекономні конвектори. Що дозволяє заощаджувати сімейний бюджет на опалення. Інфрачервоні панелі тут представила і компанія «В комфорті», яка пропонує своїм клієнтам інноваційний підхід до обладнання житла системами опалення. Окрім цього, «В комфорті» всім відвідувачам виставки пропонує і вуличні обігрівачі, які розсіюють тепло до 4 метрів. Також тут можна придбати промислові обігрівачі. Переваги в тому, що вони менш потужні, вони економлять електроенергію, але віддають тебе тепло більше, ніж, наприклад, біоконвектор звичайний. Тут представила свою продукцію і фірма «Венето», яка пропонує усім відвідувачам виставки «Здоровий сон». Ця торгівельна марка пропонує своїм клієнтам широку лінійку розмірів та вибору матраців, а саме більше 30 видів, які виготовлені виключно за сучасними технологіями. Всі наповнювачі, які містить в собі ця продукція, мають відповідну сертифікацію якості. «Венето» на всі товари надає гарантію 15 років. Торгівельна марка постійно поновлює свій асортимент новими інноваційними розробками. Тут ви зможете обрати двоспальний матрац, який влаштований так, що людям з різною вагою буде комфортно на ньому спати. «Венето» також пропонує широкий вибір стильних, а головне – зручних диванів. Зокрема, кутових та звичайних. Для власників котів фірма пропонує придбати диван з тканиною антикіготь. Також люди, які звикли себе почувати комфортно завжди, будуть у захваті від ортопедичного дивану. Постійно проводяться програми лояльності для кінцевого покупця. Зараз, скажімо так, новинки – це наші ліжка «Сом'є Плюс» з підйомним механізмом. Також є новинки матраси з французькими, по французькій технології, ну і багато інших новинок. І є акції на даний момент ліжка з підйомним механізмом, 15% знижка. «Ліскомсервіс» всім відвідувачам виставки пропонує брикети, які відрізняються відмінною теплотворною здатністю. Тобто вона в них вища, аніж у дров, і порівняти її можна з окремими видами вугілля. А також, на відміну від дров, брикети не потребують сушіння, не виділяють надмірної кількості диму та не іскрять, а також залишають після себе небагато золи. Ми займаємося производством альтернативного виду топлива. Брикеты топливные Пиникей. Они производятся из экологически чистого сырья. Опилка. Опилка твердых пород дерева, бук, дуб, а также идет небольшой процент хвои. Вот. Процесс происходит обжигом опилки, которая изначально просеивается, перемалывается, потом обжигается и вот производим вот такого вида брикет. Продукцию, которую мы предлагаем, она биологически высококачественная, без вредных веществ. Мале приватне підприємство «Карат» тут представило скло з різного роду технологічної обробки – дзеркала, побутові та триплекс. Ми раді запропонувати на цій виставці новітні багетні дзеркала. Дзеркала в багетах з індивідуального дизайну. Більше 200-300 варіантів багетного виконання. Раді запропонувати шафи купе власного виробництва, також індивідуального дизайну з ультрафіолетовим друком. Також ультрафіолетовий друк в триплексі. Дуже стійкий друг в будь-яких погодних умовах, тобто він може бути як на вулиці, так і в приміщенні.
Ну, сучасні індивідуальні дзеркала, скажімо, ну, індивідуального інтер'єрного дизайну, дзеркала з підсвіткою. Окрім всього цього, на виставці свою продукцію запропонувала і компанія White Mandarin. Це відносно нова торгова марка натуральної косметики українського виробництва продуктів здорового харчування Choice. Це косметика з природних компонентів, в складі її, як запевняють представники компанії, немає небезпечних для шкіри, волосся і загального здоров'я людини хімічних інгредієнтів. Також представники White Mandarin на виставці шукають людей, які бажають співпрацювати. Для цього ви зможете зателефонувати за номером 050-357-62-69 і дізнатись більше про торгівельну марку.